Тут, на схилах Канівського природного заповідника, квіти почали пробуватися крізь землю з настанням тепла на площу близько 1 гектара. Нині підсніжники розпускаються. Старший науковий співробітник Канівського природного заповідника, геоботанік за фахом Василь Шевчик, щодня йдучи на роботу, милується підсніжниками, які розквітли у саду заповідника. Він був одним із тих, кому належала ініціатива посадити ці квіти тут 10 років тому. Метою такої репатріації популяції цього виду є те, щоб вона була представлена на теренах заповідної території. В принципі, 12 точок у нашому лісовому масиві теж штучно занесений, але не складчастий підсніжник, а підсніжник звичайний. Ось, і вони там себе непогано почувають, розростаються, формують все більше і більше з кожним роком територію, займають площу. З 300 цибулин квіти розрослися по локаціях заповідника. Нині тут є 2 види підсніжника. Їх із них взято із Холодноярського лісового масиву, посадковий матеріал, взято було там буквально десяток чи півтора десятка цибулин висаджено. І зараз бачите вже такі клоники, кожна цибулина дала по 10, по 15 цибулин клоників. Це Galanthus plicatus, підсніжник складчастий, вид, який раніше вважався ендемічним видом Кримського півострова. І в нього характерною є така складчастість листка, ніби хтось вигнув гофрований в поперечному перерізі, ніби гофрований листок. Ось підсніжник звичайний, Galanthus nivalis, не має цієї складчастості листкової пластинка, більш сизувате його листя таке. Зі слів канівчанок Світлани Дякової та Оксани Кузьмінської, квітами вони милуються щодня, коли йдуть на роботу. Коли сюди приходять люди і бачать, як ці первоцвіти, маленькі квіточки з'являються тільки на початку весни, ще листочків немає, а вони вже, як кажуть, вони вже підняли свої голівоньки, то це дуже чудово, це дуже гарно, всі приходяться і милуються. Особисто ми дуже любимо ці квіти, тому що вони несуть весну, молодість, радість, щастя. Директор Канівського природного заповідника Віталій Грищенко каже, розсаджувати підсніжники вирішили, аби відновити їхню популяцію. Ще десь років 20 тому їх тут майже не було. Були в найвіддаленіших місцях. Ну і тут на садибі теж посадили, просто щоб був якийсь запас, скажімо, рослин, які можна розселяти далі. Та зрештою просто красиво, люди приходять, дивляться. Віталій Грищенко розповідає, чому підсніжники у заповіднику доводиться охороняти. Є люди, які просто милуються ними, приходять, ну як я сказав, подивилися і залишили в такому вигляді, як побачили. Є люди, які зривають просто ось там, ой, яке воно гарненьке, цап, зірвав, подивився, кинув. Ну, це дурниця. А є люди, які намагаються на цьому заробляти. Зі слів Василя Шевчика, підсніжники будуть цвісти до середини квітня. Тетяна Рева, Максим Шевченко, новини.